Боєць добровольчого українського корпусу Сергій Коновал вперше від початку повномасштабної війни приїхав до Тернополя. Чоловік з першого дня вторгнення російських військ захищає Україну. Зі свого автомобіля бере сувеніри для волонтерки, яка допомагає його підрозділу. Такі сувеніри якраз спеціально підготував для тих людей, які активно допомагають моїй роті, тому що навіть не треба дуже багато різних ресурсів для того, щоб ефективно виконувати свою роботу. От, і я хочу якось подякувати всім людям, які активно долучаються до допомоги. У мене відпустка 15 днів, після чого я знову повертаюся, звідки приїхав, це напрямок Кремля. Сергій, привіт! Я вже добігаю. Зараз буду в центрі. Привіт. Рада бачити. Привіт. Маю трохи сувенірів для тебе. Ой, дуже круто. Це гільза така від 105-го калібру. Дякую. Тут так розмальовуємо. З ким камуфляж і футболочка. Надіюсь, твій розмір. Дякую, дуже велике, дякую. Дякую. Ми давно з Сергієм знайомі, давно товаришуємо. І я завжди хвилююся, коли вони там. І коли туди приїжджаю, не завжди можу з ними там зустрітися насправді, бо часто вони на позиціях, часто вони зайняті, вони воюють, будемо так казати. І я абсолютно до цього відношуся з розумінням і зустрічаюся з іншими хлопцями, які мають можливість чи якраз повернулися з виїзду. Сергій Коновал захищає Україну від 2014 року. Тоді чоловік у складі добровольчого українського корпусу був парамедиком. Коли їздив на ротації додому, волонтерив, розповідає чоловік. У 2018 році Сергій брав участь у благодійному велопробізі 20 штатами Америки. Тоді збирали гроші на допомогу жителям Донеччини. Коли розпочалася повномасштабна війна, знову добровольцем пішов воювати. Брав участь в обороні Києва. Зараз чоловік – командир роти стрілецького батальйону 67-ї механізованої бригади Збройних сил України. Починаючи десь з місяця тому, там розпочалися активні штурмові дії противника. Там, виходить, від Кремінної аж до Куп'янська ця ділянка. Противник накопичив резерви, нові сили. Підтягнув боєприпаси і цілими днями там відбуваються арт-дуелі, там переміщення його особового складу, спроби штурму. От, тримаємо оборону даної ділянки. Складнувато, тому що ворога доволі багато снарядів, на жаль, і живої сили вони не жаліють своїх, відправляють на штурми, активно працюють. І ми в цьому всьому протидіємо. Сергій Коновал показує автомобіль, який привезли волонтери з передової. Каже, на війні автомобілі швидко виходять з ладу. Саме такі якісь автівки, якісь інші речі, які показують насправді, що війна – це кров, війна – це смерть, війна – це можливість отримати надзвичайно важкі поранення, а не повернутися додому до рідних. Це якраз хоч якось демонструє людям, що вони встали і задумалися, що такий осколок, він може пробити не тільки корпус автівки, а може попасти і в людину. І якщо він робить в металі от такий отвір, то, на жаль, з людським тілом буде ще набагато гірше. Сергій Коновал розповідає, як його змінила війна. Вона мене зробила сильнішим, тому що саме на війні ти вчишся тим речам, які в цивільному житті, в принципі, могли до тебе ніколи не прийти. А ти вчишся перемагати якісь труднощі, важкості, тому що які приносить війна. І вона, в принципі, загортовує. А якщо винести ці речі з війни і лишитися живим, то можна стати, мені здається, набагато такою сильнішою особистістю, ніж ти був до того. На запитання, що робитиме після завершення війни, Сергій відповів так. Після війни я мрію про сім'ю, про хороше життя. Свій бізнес якийсь розпочати, звісно, займатися також домом ветерана, але також і хочеться якось трошки вже знайти час на себе, на сім'ю. Тому що ці всі роки, фактично, вони в мене починають від 13-го року і дотепер. Ти живеш там заради чогось, але хочеться вже якось трошки заради себе. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.